Хтось скаже, від долі не втечеш. Куди ти? Хтось, що заслужив. Ах ти тварюк! Не вірю. Я вб'ю їх обох! А хтось взагалі вже нічого не скаже. Господи, та що ж це робиться? Та поки одні говорять, інші розслідують злочини. Є відбитки. Руки вгору! Розказуй. Нові прем'єрні випуски детективного серіалу «Вєждок» з вівторка по п'ятницю о 15:40 тільки на Інтері.